Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія «Інструментаріум» та інтернет-магазин «Інструментаріум.com.ua». В даному відогляді надамо вашій увазі мережевий тример від компанії Bosch, а саме модель IFS-2337. Отже, відкриємо пакування, подивимо, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо! Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ніж для кущів та тонких дерев, плечовий ремінь, додаткове руків'я, усі кріплення для ножа та інструмент для обслуговування самого тримера. Крім того, захисний кожух, додаткове руків'я, робоча частина тримера та основна частина тримера. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність – 1000 Вт. Кількість обертів холостого ходу з волосінню – 6000 обертів на хвилину, з ножем – 7000 обертів на хвилину. Ширина захоплення – 37 см волосінь, 23 см ніж. Діаметр волосінь – 3,5 мм. Вага інструменту – 5,7 кг. Гарантія від виробника – 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного тримеру буде його потужність – цілих 1000 Вт. Тобто цей інструмент сміливо можна порівнювати з бензокосою – бензотримером. В самого тримера присутній захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не затиснете бокову клавішу, інструмент у вас не запуститься. До речі, коли ми беремо в руку руків'я, ми дуже добре відчуваємо, наскільки добре прогумована його поверхня, та ще вона має рельєфну форму. За рахунок цього інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Також це збільшує термін експлуатації самого руків'я. Як ви вже, напевно, побачили, можна використовувати ліску досить великої товщини 3,5 мм, або можна використовувати ріжучий ніж. Тобто даний тример є також досить універсальним. Можна скошувати навіть найтовщі кущі. Додаткове руків'я та плечовий ремінь, котрий кріпиться за основну частину інструменту та за його середню частину. Воно розподіляє вагу по усьому тілу оператора та дозволяє використовувати інструмент тривалий час без втоми, тобто додає нам додаткового комфорту. Захист ніг оператора та безпосередньо самого оператора забезпечує захисний кожух, котрий виконаний з пластику, досить якісного, що має досить велику товщину, тобто також має великий ресурс. Додаткове руків'я, котре також входить в комплект даного тримера, має невеличкий секрет. Якщо ми відкриємо верхню кришку, ми побачимо, що тут є місце для зберігання волосіння. Це також досить комфортно, нам не потрібно зберігати комплектуючі окремо від інструменту, та вони завжди під рукою, навіть в процесі роботи. А сам тример має велику кількість вентиляційних отворів, знову ж таки для тривалої роботи без перерви. Скоріше ви втомитесь, ніж цей тример. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Крім того, ви бачите його невелику довжину. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб коли ви працюєте інструментом, ви не перерізали мережевий кабель. Тому що простіше замінити подовжувач, ніж мережевий кабель інструменту. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!